Інтелектуал, поліглот, будівничий, видатний богослов, неабиякий менеджер, талановитий історик, провидець. Йосип Сліпий. Слава Україні! Священник в 25 років, доктор богослов'я в 26, професор в 30, організатор та голова богословського товариства в 34, ректор Львівської богословської академії в 37, 39-го під час першої московської окупації таємно висвячений на єпископа. Владика Йосиф стає наступником національного велетня, митрополита Андрея Шептицького. В 44-му митрополит Львівський, отець і батько Української греко-католицької церкви. 1945-го перший присуд на 8 років каторжних робіт за те, що не зрікся своєї віри, не зрадив народ, відмовився перейти на московське православ'я. 53-го, 57-го, 62-го – наступні беззаконні вироки. Катування в тюрмах та на зонах, зламані чекістами руки та ноги. Загалом відбув 18 років каторжних робіт та концентраційних таборів. 1963-го внаслідок складних перемовин між головним радянським комуністом Хрущовим, президентом Кеннеді та папою Римським Йосипа Сліпого звільнили та викинули з рідної землі. Беззаперечний духовний, моральний, інтелектуальний лідер закордонного українства впродовж 20 наступних років побудував в Римі собор Святої Софії, духовний центр українців-католиків всього світу, католицький університет, семінарію, відновив діяльність богословського товариства та богословських часов, засновував нові парафії, монастирі. Перерахувати все неможливо. Ще один важливий спадок Йосипа Сліпого – його заповіт. Ні за яких обставин не втрачати віру. Любити один одного і завжди пам'ятати – зло довго тривати не може. Йосип Сліпий. Слава Україні!